ДТП з загиблими і травмованими у селі Нагірне, що на Сколівщині, легковик зіткнувся з рейсовим автобусом з триматків. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автівки, 63-річний житель Тернопільської області на швидкості не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і протаранив автобус. Від отриманих травм загинула пасажирка авто Акриманича та ще двох його пасажирів забрали до лікарні. В автобусі ж перебувало 22 пасажири, ніхто з них не постраждав. Наразі поліцейські з'ясовують всі деталі аварії. За смертельну ДТП водію загрожує до 8 років тюрми.